туалет хочешь? Хочу в туалет, да. Отже, друзі, після сенсаційних відкриттів, мене поправляють, дякую. Після сенсаційних відкриттів про те, як вскрили це, як вони там називають? Ячейка, да? Ячейка бойовиків Української національної армії, озброєних до зубів гранатометами, тротиловими шашками і чим там ще. Да. Знайшли субстанцію, схожу на марихуану, і пішло на експертизу. Ну, журналістам не треба чекати результатів експертизи. Українським, правдивим журналістам не треба чекати результатів. Вони все вже знають наперед. О. І чомусь вони не повідомили, що також була підшивка французької порнографії за 1914 рік. О. Но ці журнальчики, вони кудись зникли. Тому я хочу сказати мусорам, віддайте порнографію, що ви це, справді, ну, не ганьбіться. Віддайте це, порнографію назад. Вона не заборонена українським законодавством. Придурки. Я не можу. Такі от справи, друзі, хлопці та дівчата. Що я хотів звернутися? Хотів звернутися до командирів, відповідних командирів легіонів. На сьогоднішній день у нас призначені всі, я вважаю, адекватні, нормальні люди. Не обов'язково їх світогляд там і погляд на події та на те, що відбувається, повинен бути абсолютно синхронним. І це є нормально. Мені люди, на жаль, з такого відсталого суспільства відносно засобів менеджменту постійно намагаються і намагались мені радити, кого призначати, як призначати, щоб не було текучки кадрів, з чим я не погоджуюсь. Я пояснюю їм, що ми розбудували з того, що у нас було, з мінімальних наших ресурсів та, на фундації ідеї, ми розбудували сито. Якщо ви не розумієте. Якщо люди не розуміють, що таке скликання конгресів, да, рішення конгресів, виконання рішень конгресів, на сьогоднішній день це не є якась, знаєте, танковий клін, який зараз там проб'є оборону супротивника, да, і ми будемо розширювати цей військовий успіх. Ні. Це є сито. Це є сито для того, щоб відібрати людей, які здатні на щось ще, окрім ну, пустопорожніх балачок, про те, як ми всі зберемося, нам всім треба об'єднатися, а потім нам всім треба зібратися на якесь віче, а потім нам треба державну печатку знайти, якась десь там закотилася, загубилася, і всім виконувати Конституцію України, і тоді все в країні буде добре. Ну, ми шукаємо людей, які розуміють, що те, що тільки що я сказав, оці гасла, це є на даному етапі, ну, просто маячня. Маячня. У мене є підтвердження всіх моїх слів. Те, що відбувся Майдан, але результати цього Майдану суспільство не використало в найкращому, якби найбільш ефективному засобі, це є підтвердження моїх слів. Це є підтвердження моїх слів відносно того, що люди не готові, вони не підготовлені. Не підготовлені як? В них немає цього вишколу. Не обов'язково військового. Це розумовий вишкіл насамперед. Коли людей призвичили до подвійних стандартів, то тоді таким людям дуже легко втюхати обіцянки, закінчити АТО за 2 тижні, да? Чи ще щось, чи які зарплати будуть, чи які тарифи будуть. Таким людям, які просто сподіваються, що хтось добрий, хороший прийде і зробить як треба, і ми йому будемо всі вірити, от я йому вірю,
А от Ташбаєву я не вірю. Я Ташбаєву не вірю, але треба об'єднуватися. Це все маячня. Не треба вірити ніякому Ташбаєву. І хто є такий Ташбаєв взагалі? Для розумних людей немає ніякого значення. Ніякі американці, які зі мною мали справу, я маю на увазі американських політиків, не лазили і не вишукували там на сторінках моєї біографії якийсь там незрозуміло, який там вуха стирчать, ноги ростуть і всю цю більшовицьку маячню. Це більшовицька маячня, яку вони завжди самі себе і інших залякували якимись неіснуючими ворогами. Не треба комусь вірити, не вірити. Треба слухати, який план дій пропонує людина. Коли ви з кимось розмовляєте або сперечаєтесь, не треба все робити емоційно, не треба намагатися когось перекричати. Просто задавайте запитання і питайте, а що ми робимо після цього? А до чого це повинно призвести за вашою думкою? А як це ми розвиваємо, а як це ми робимо? І ви побачите, що люди, які пропонують вам маячню, наприклад, піти в якісь державні кабінети і щось там вимагати, і ми їм покажемо на цей раз, вони потім, в них наступить момент, коли вони вам нічого більш сказати не зможуть. Тому що далі цей алгоритм працювати не буде. Бо у вас ресурси, хто так думає, на цьому моменті будуть вичерпані, а у них ще будуть космонавти, які по виклику прийдуть, повиганяють вас з цих державних приміщень, згідно українського законодавства, яке вони саме для себе прописали, і почнуть вас там спочатку штовхати, щоб спровокувати, а потім всіх загасять райвідділок, і потім вони скажуть, а ми їх як свідків, да, проти свідків викликати проти їх власної волі. Де це чувано в цивілізованому суспільстві? А от в суспільстві подвійних стандартів можна таке сказати і не отримати за це цілу бурю невдоволення від інших людей. Розумієте? От і все. Тому наша задача, щоб люди розуміли, що відбувається. Не просто де там вуха стирчать, хто там чий проєкт. А щоб люди розуміли, оце є нісенітниця. І цим ми займатися не будемо. Ми будемо шукати нормальні якісь алгоритми, які повинні привести до результату. Є Конституція України, вона надає народу повноваження. Народ повинен так використовувати ці повноваження. Також в цьому самому документі, я вам повторюю, і хто не розуміє, про що я кажу, будь ласка, знайдіть ТЕР, де я приблизно півтора роки тому порівнював українську конституцію з американською. І зрозумійте ви вже нарешті, фанатики печатки державної, яка десь закотилася і не поставлена на установчих документах, фанатики теорії про те, що майно на вас не оформлено, бо ви з України якусь комунальну квартиру радянську робите. І прочі всі маячні фанатики, зрозумійте, що в цій Конституції також прописана безкарність корупціонерів і всіх тих, хто знаходиться на даний момент, будь-який даний момент часу, при владі. Там немає в американській Конституції ніяких присяг конгресмена американському народу. А в українській вона є. І що далі? А де покарання за невиконання цієї присяги? Немає. Присяга президента не пожаліли папіру, да, і друкованого слова. І вона там є. А де відповідальність? Ані слова. Зрозуміло? Тому треба брати від Конституції те, що можна використати. І це використовувати. І для того, щоб це використовувати, треба не ділитися на секти і не придумувати ідолів, і не казати, ой, Ташбаєв, він завжди правий. Також само є неправдою, коли кажуть, ой, Ташбаєв є завжди неправий. Ні.
І немає значення, де той Ташбаєв знаходиться. І немає значення навіть біографія Ташбаєва. А що має значення? Це те, що той Ташбаєв пропонує. Чи що пропонує Гриценко? Чи що пропонує Юлія Володимировна Тимошенко? Чи що пропонує Петро Олексійович Порошенко? Я Тимошенко Порошенко назвав чи ні? Вони для мене однакові. От. Розумієте? Ось на чому треба фокусуватися, а не ой, та ми знаємо, він цей проєкт. Ну і далі що? І як від цього покращиться ваше життя? Та ніяк, бо ви все знаєте. Ви чомусь все знаєте, але чомусь нічого не виходить. Зрозуміло? І, як я вже сказав, ми ставимо велику жирнющу крапку на будь-якої інформації про вилучення зброї, вибухівки, танків, літаків, авіаносців і крейсерів і всього іншого у легіонерів Української національної армії. Тому що це звичайні прості люди, і в них цього немає. І тих, хто вступає в наші лави, ми попереджуємо відносно дотримання і виконання українського законодавства. І якщо хтось за хазяйською звичкою ще з Радянського Союзу був в якійсь зоні бойових дій і щось там поцупив, бо інакше це не називається. Взяв і щось там поцупив. І привіз, і десь прикопав, чи там запічком тримає, чи ще десь. Це не проблема організації. І це те, що ми засуджуємо, і це те, що ми забороняємо робити. Тому що саме такі дії не дуже розумних людей, вони є зброєю проти організації, проти об'єднання, проти ідеї. Так що цього бути не може. І всі ці сенсаційні затримання, чи що там ще будуть, вони ж все готують. Вони тільки готують, а потім вони опублікують звіт СБУ, так званий, да, перед українським народом. Як вони, яким чином викрили чергову спробу там чогось, якогось там Порошенка режим валити, чи ще щось. Ці всі режими антинародні, вони і так приречені. Їх не треба валити. Треба розумнішати, треба не бути інструментом в руках інших, тобто за 1000 гривень іти ставити якусь там бюлетень, як їм хочеться. Або, як в Одесі і вже в Харкові зробили експерименти, да, скликали на підтримку в Одесі не існуючого політика, якого взагалі нема, да? А в Харкові пішли ще далі за якогось там цього злочинця кримінального. Взяли, скликали і поприходили всі проплачені. Розумієте? Коли оце вже дійде до розуму, от тоді вже все дуже, буде дуже швидко. За 2-3 дні, знаєте, да? Митні пункти, аеропорти, шляхи і все. Ну і велику кількість колючого дроту треба буде використовувати. Ну все буде так, як воно повинно бути, а не так, як вони... Я просто дивуюся. Це не те, що вони такі розумні, да? Ті, хто... Ви розумієте, хто вас грабує. Прямо? Угу. Не ті, хто, ну, грабує вас, вони такі розумні. Це ви такі дурні. Це ви такі дурні, що ви це дозволяєте, щоб воно сталося. Бо ви дурні достатньо, щоб між собою пересваритися. Про що може сваритися два українських патріоти, якщо вони справжні патріоти? Про що можуть сваритися дві людини, які заявляють кожна окремо, що в них Україна понад усе? Нема про що сваритися. Нема кого обговорювати, звідки вуха ростуть і звідки ноги. І хто за спиною стоїть. Бо це все більшовицькі побасеньки. Це розводили людей так десятиріччями для того, щоб ці люди заплющили очі на терор кривавий проти власного населення. Да? Казали, ворог народу, і все. Всі вже сприймають як ворога народу, да? Якогось інженера нещасного. І цього інженера вже можна повісити або розстріляти. І сьогодні це відбувається, наприклад, з тим же торнадо, з іншими. Питання, може, є, чим там торнадо займалося і все, але люди не розуміють, що це окреме питання. Це окреме питання. Це питання відокремлено від порушень всіх конституційних норм, від порушень процесу правосуддя, від побиття цих людей при затриманні, від катування цих людей при утриманні там всіх СІЗО.
Це зовсім окреме питання. І кожне питання це повинно вирішуватися окремо. Люди, яких не вистачає розуму, не вистачає оцієї, ну, розумієте, що я маю на увазі, да? Їм можна все, що завгодно скидувати, і вони це будуть споживати. І споживаючи це, бо це треба пережувати, да, проковтнути, шлунок повинен це переварити, бо розумієте, на це уходить час. Потім людина обертається, 22 роки незалежності пройшло, 24 роки незалежності пройшло, 26 років незалежності пройшло, і що? І нічого, і дуля з маком. А на що ти час витрачав? А я копав свій огород і обговорював сусіда, або якогось там діяча, який звідки в нього вуха ростуть. І це обговорення вас до чого призвело? Тому що треба? Треба міняти алгоритм свого мислення. Треба фокусуватися на ідеях, на планах дій, які можуть до чогось привести. Дякую за увагу.